Хто крайній або чи є винні? Нагадаємо, у липні жахлива трагедія сколихнула Сумщину. У селі Бездрик на дно пішов 13-річний хлопчик. Школяр потонув, купаючись із друзями в ставку. Але в правдивість цієї історії повірили не всі. Тож близькі загиблого звернулися до нашої редакції з проханням розібратися. Нові подробиці розслідування – далі в сюжеті. Родичі загиблого та деякі односельчани запевняли – Гліба утопили. Кажуть, інші діти скинули хлопця, який не вмів плавати, у воду. Але розслідувати справу бажаючих було небагато. Мовляв, впливові батьки бешкетників залякали малолітніх свідків. Коли зняли перший сюжет, вроді би вони почали двигатися. Коли вони поїхали до адвоката, адвокат крути мути, непонятно, твітив, що не треба сюди їздити. Зараз же друг загиблого шокований. Пасивність власного захисника його взагалі вибила із колії. Чому не розслідує, пояснень з адвоката вибити не вдалося. Часу пройшло чимало, а відповідей поки не отримали ніяких. Діло нуль, і кожен скриває інформацію, після всього почали після себе стирати сліди. Ми дуже просимо, щоб всі люди допомогли розібратися в цій ситуації, тому що дитини немає, дійсно, дитина дуже була добра і відзивча. А дитину утопили, не за що і не про що. Розібратися в ситуації до кінця ще не встигли і правоохоронці. Міліція не припиняє роботу, пов'язану із встановленням обставин трагічних подій в селі Бездрик з хлопчиком. Зараз проводить опитування місцевих жителів і розшукує ймовірних свідків, які можуть пролити світло на цю подію. Новини все ж є і в цій справі. Зокрема, за фактом трагедії міліція порушила одразу два кримінальних провадження. Одна зі статей – це ненадання допомоги особі, яка її потребувала. Дар'я Марченко, Сергій Сурков, Антон Загайко. На часі новини.